суперечки та галас відбулася чергова сесія міськради, через які питання не могли порозумітися. Свербіж у носі та чихання. У Маріуполі тополевий пух. Як побороти нібито алергію? Театральні експерименти, музичні колаборації та потужна освітня програма. У п'ятницю повертається стартап «Вогольфест». Чим дивуватимуть глядачів? Вітаю вас у студії. Наталя Дєдова, ці та інші новини вже готові розповісти наші кореспонденти. Ворожий снайпер працював сьогодні на позиціях поблизу Авдіївки. Внаслідок вогню український захисник отримав поранення. Воїну надали першу медичну допомогу та доправили до лікувального закладу. Стан здоров'я армійця задовільний. Також російські найманці встигли порушити режим тиші і на інших ділянках лінії розмежування, повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Біля населеного пункту Павлопіль російські найманці вели вогонь у бік наших позицій зі станків, протитанкових автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. На ворожі обстріли українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації українська сторона СКК повідомила представників ОБСЄ. Аварія з постраждалими. Напередодні ввечері на перетині проспекту Будівельників і бульвару Шевченка зіткнулися дві легківки – «Опель» та «Сузукі». Водія останньої з місця ДТП забрала швидка. Обидві автівки пошкодилися. Всі обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. Девушка, водитель Хендая, говорит, что она заканчивала маневр, а автомобиль ехал на красный. Ну, тут спорно, тут сейчас камеры будут смотреть. Голосно та з суперечками. В Маріуполі відбулася чергова сесія міськради. Депутати заслухали виступи директорів комунальних підприємств і з'ясували, які проєкти ті планують реалізувати цьогоріч. Дискусія розгорнулася під час затвердження списку присяжних. Кого ж не хотіли залучати до роботи в суді? Деталі в сюжеті Валентини Чурікової. Чергова сесія міськради. Серед доповідачів – директор юридичного департаменту Федір Цапій. У порядку денному – питання щодо затвердження списку присяжних, які працюватимуть під час засідань у маріупольських судах. Дискусія розгорнулася навколо однієї з кандидатур. Все це сформовано. Тому що часом дійшло зауваження депутата Бородіна про виключення зі списку Дмитрія Зіновія Володимирівна. Депутат Максим Бородін вважає, колишня директорка управління освіти Зіновія Дмитрієва має сумнівну репутацію. Мовляв, при посаді закуповувала харчування в школи за завищеною ціною. Проте доказів про це немає. Але люди, які залишилися системи нашої освіти, які працювали при Зіновії Дмитрієві, вони знають реальну правду. Однак більшість депутатів пропозицію виключити колишню чиновницю зі списку проігнорували. 35 за, рішення прийнято. Заслухали звіти комунальників. У міськводоканалі продовжують модернізацію підприємства за підтримки іноземних партнерів. Європейський інвестиційний фонд виділив 27 мільйонів євро на ремонт систем. Це реконструкція ключових каналізаційних насосних станцій, реконструкція станції біологічної очистки стоків, встановлення напорного колектора від КНС-5 до проспекту Строїтелів длиною 2,9 кілометра. Модернізують і Маріуполь тепломережу, аби містяни економили на платіжках. Фахівці планують встановити майже 150 індивідуальних теплових пунктів. Проєкт з оптимізації схеми теплопостачання міста Маріуполя, який розвивається і ми реалізовуємо з нашими давнішніми партнерами USAID. Але для ефективнішої роботи підприємства потрібна підтримка держави, запевняє міський голова Вадим Бойченко. Без ролі государства, об'ємом фінансів, які є доступні в рамках нас як громади, нас як муніципалітету, невозможно. Соответственно, должна бути чіткая система государственного управління теплогенеруючими підприємствами країни. Об этом я прошу і прем'єр-міністра, і всіх, хто може к этому приобщитися. Також йшла мова й про роботу майбутнього муніципального телеканалу. Депутати наголосили, мають створити наглядову раду та хочуть ознайомитися зі стратегією розвитку проєкту. Валентина Чурікова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало». З
Свербіння та чихання. Тополевий пух уже літає вулицями Маріуполя. В когось він викликає буцімто алергію, інші його взагалі не помічають. Тож, хто має його прибирати та як побороти цю недугу, з'ясовувала Валерія Семічихіна. Студент Павло до цвітіння тополі ставиться байдуже. Єдине – ніс чухається. Буває, але щоб це визивало, наприклад, якусь алергічну реакцію, такого нету. Може, у інших людей є на це алергія. І хоча у пані Лариси алергічної реакції пух теж не викликає, жінка каже, було б добре, якби комунальники його збирали. Летить і в рот, і діти тут, діти грають постійно, теж вони ж маленькі, вони можуть і збирати в рот. Уборка відбувається, звісно, але щоб комунальники, я не бачила, не зустрічала. Питаємо у комунальників, чи прибирають вони тополевий пух хоча б у парках і скверах. Якоїсь особливої уборки у нас такої немає. Наші працівники і так вибирають основну територію тротуару. І вместе зі сльотом, з мьотом вони звичайним мусором висипають це все в контейнері. Законом не предусмотрено, що ми повинні якось по-особому збирати цей пух тополіни. Тополевий пух тільки-но починає літати вулицями. Поки що його небагато, бо немає вітру та висока вологість, кажуть фахівці. Та прогнозують, початок червня стане випробуванням для алергіків, адже цвітіння буде повсюди. Алергологи ж зазначають, пух є малоалергеном, тож сильної реакції на нього бути не може, додають спеціалісти. Когда этот ворсистый комочек попадает на слизистую глаз, на слизистую носа, на кожу, появляются симптомы раздражения, слезотечение, чихание, кашель, першение, приступообразное чихание. Иногда это может быть даже приступ спонтанного кашля, который может перерасти в астматическое состояние. Якщо ж ви переймаєтеся своєю реакцією на пух і засвербіж у носі, промийте його соляним розчином і зверніться до лікаря, радять спеціалісти. Валерія Семічихіна, Артем Карабицький, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютюбі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 600 108. Десятки тонн металу та сотні кубометрів бетону. Ремонт другої частини пірсу продовжується. Фахівці Метінвестпромсервісу, а саме вони виконують усі роботи, працюють на об'єкті щодня. Що відбувається там зараз – дивіться. Поки на оновленій частині пірсу маріупольці рибалять і відпочивають, на протилежному боці триває реконструкція. Група «Метінвест» продовжила перебудову правої ділянки міського пірсу. Медкомбінат імені Ілліча забезпечує поставку необхідних будматеріалів, а фахівці ремонтного підприємства «Метінвестпромсервіс» проводять відновлення підстави пірсу. Аби відремонтувати конструкцію, металурги саме сюди привезуть майже 65 тонн металевих листів, куточків, арматури та електродів. Перші 12 тонн вже на місці. Комбінат «Ілліча» поставляє матеріали. Мы выполняем строительно-монтажные работы и подготовку, заготовку этих материалов для укладки. Уже выполняются бетонные работы по ранее уложенной арматуре. Арматура здесь нужна для того, чтобы выровнять слой, чтобы не было уклона скопления воды во время шторма, и чтобы люди могли здесь спокойно ходить, гулять. Конструкції – понад півстоліття, і за весь цей час – жодного капітального ремонту. Про об'єми робіт розповідає провідний інженер Метінвестпромсервісу Володимир Костріков. Длина пирса 204 метра, значит, объем 1500 квадратных метров. И здесь планируется залить 320 кубических метров бетона, уложить порядка 50 тонн металлоконструкции. Інвестиції групи «Метінвест» у проєкт – понад 13 мільйонів гривень. Серед тих, хто очікує на завершення ремонту – рибалка пан Віктор. Я на тому пірсі раніше ловив. Ну, в принципе, к нему приспособленный был. Ну, к этому я уже приспособился тоже и начал, если его берега, езжу. Оновленный пирс оценили и гости нашего места. Впервые здесь, впечатлена, атмосферно, красиво, здорово. Мы прошлись, насладились, нафотографировались, получили массу удовольствия.
По возможности приедем еще. Я живу во Флориде. У нас очень много таких пирсов. Ваш пирс мне тоже очень нравится. Раньше я уже был здесь. Реконструкція триває в межах міської програми більше, ніж сталь. Другу частину пірсу планують відкрити у вересні. Наталія Дідова, Сергій Чокригін, інформаційна програма «Дзеркало». За минулу добу в Маріуполі виявили 37 нових інфікованих COVID-19. Також у міськраді повідомили, 103 пацієнти побороли недугу. Загалом в Україні фахівці МОЗ зафіксували майже 3,5 тисячі хворих. Це результат близько 72 тисяч досліджень. Делегація з Німеччини прибула до Маріуполя. Представники однієї з тамтешніх політичних партій відвідали морський торговельний порт, оглянули відремонтований причал і перебіг будівництва зернового терміналу. Також закордонні гості приїхали до металургійного комбінату імені Ілліча, аби побачити роботу машини безперервного литя заготовок. Після цього керівництво підприємства презентувало візитерам проєкти групи «Метінвест». Мы презентовали наши основные достижения в области защиты окружающей среды, сколько достаточно средств мы потратили с 2010 года и какая динамика у нас вложений, о декарбонизации, планах наших декарбонизаций, которые есть и будут. Реалізація 4 екологічних інвестиційних проєктів триває на комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест». Уже змонтовані та готові до запуску 47 рукавних фільтрів. Тож, як проходить реконструкція аспіраційних установок? Реконструкція систем аспірації дільниці завантаження, обертових печей і приміщення складу. Саме ці проєкти нині реалізуються у вапняно-випалювальному цеху комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест». Роботи ведуться щодня. До них залучені близько 40 співробітників підрядної організації. Ми вже підключили локальні фільтри. В режимі пусконаладки, в ручному режимі, сумарно 41 фільтр і підключений в роботу. Уже на данном этапе виден результат того, что мы сделали. В помещениях гораздо чище, воздух прозрачный. Випробувальні роботи проводяться згідно з задіяним обладнанням, запевняють фахівці. Завершити одразу 3 екологічні проєкти металурги планують до кінця поточного року. Останній, четвертий, триватиме ще до квітня 2022-го. По первым трем проектам – это реконструкция системы аспирации участка загрузки-выгрузки, здание загрузочных, загрузки вращающихся печей и склада извести. На данный момент уже реализовано многое. То есть мы уже установили модульную компрессорную станцию, которая обеспечивает будущие фильтра, локальные и плоскорукавные, сжатым, очищенным воздухом. Мы используем только по необходимости в рамках пусконаладочных работ. Металурги підкреслюють, група «Метінвест» покроково виконує взяті на себе зобов'язання з модернізації двох комбінатів. Інвестиції компанії в екологічні проєкти на комбінаті «Азовсталь» та імені Ілліча склали майже 9 мільярдів гривень за 5 років. Валерія Семічухіна, Артем Карабицький, інформаційна програма «Дзеркало». Музей «Голоси мирних» – найбільше в Україні зібрані історії людей Донбасу. Колекція онлайн уже налічує тисячу документальних свідчень. Мета проєкту – створити головний у світі архів історій тих, кого зачепив конфлікт на Сході. До збору сповідей підключили і психологів. Пан, де він перший моїй валеної роботи був, вместе з мамою робити. Цю іграшку Тамара зберігає як пам'ять про перші будні переселенців. Родина підлітка приїхала до Харкова з Луганської області на місяць у надії перечекати обстріли і залишилася на 8 років. Перша аксіомна квартира, і ми розуміємо, у нас навіть ложки вілки немає. Сукнінови мешкали у Стаханові. Велика дружня сім'я, три покоління. Ірина згадує, як з дітьми і чоловіком збиралася у довгоочікувану відпустку. Війна заскочила їх з квитками на руках. Буквально за день, наверное, или за два дня взорвали железную дорогу. Вот, то есть вот тут началась уже, честно, немножко ну, как бы паника, не паника, как выехать. То есть машины у нас своей нет. Тамара, ей тогда было 7, провела свой последний вечер у родной домівці так. Мы с братом и остальные дети, кто ехали, рисовали вечером плакаты большими красными буквами, писали дети. Організували виїзд мирних жителів волонтери, пересувалися колоною. Сотні родин залишали домівки під обстрілами. Нас вивозили не по трасі, а й, відповідно, якими-то окольними путями.
вывозили женщины, детей грузовой газелькой. И они сидели в этой грузовой, как вы представляете, газельке, на этих деревянных лавочке сами соорудили. Цією історією Сукнінови поділилася у відеоблозі під час майстер-класу від фонду Ріната Ахметова. Тема дуже цікава, хоч і складна. Відеороботи про конфлікт на Донбасі увійшли до онлайн-проєкту фонду «Музей голоси мирних». Він першим в Україні так масштабно документує історії мирних жителів, які не оминув конфлікт на Донбасі. Під час розповіді історії можна отримати і фахову консультацію психолога. Если в процессе разговора психолог вдруг понимает, что у него действительно эта травма войны очень глубокая, он предлагает ему присоединиться к нашему проекту психологической помощи. То есть помимо того, что человек оставляет историю для музея, он еще может все-таки как-то проработать вот эту травму. Для Ирины так само важливо было залишити свою историю у коллекции музея. Спасибо фонду, что организовал этот проект, что много людей услышат эти истории. Вот, и хочется пожелать, чтобы, наверное, никто не пережил такие истории. До 2025 року на порталі «Голоси мирних» планують зібрати 100 тисяч сповідей. Юлія Міншакірова, Ірина Антонюк, Олександр Романовський для інформаційної програми «Дзеркало». Стартап «Гоголь Фест» повертається до Маріуполя. Впродовж 3 днів на фестивалі відбудеться низка подій театральної, візуальної, музичної та освітньої програм. Крім того, організатори обіцяють просто приголомшити глядачів гранд-подією «Дорога додому». Тож, що саме очікує на відвідувачів і на яких локаціях відбудеться фестиваль? Театральна, музична, освітня, візуальна та кінопрограми. Цьогоріч на стартап «Гогольфесті» можна не тільки подивитися на творчість митців, а й побачити, як вони створюють картини та інсталяції. Одна з локацій – декілька вагонів біля яхт-клубу «Азовсталь». В них розташують арт-резиденцію, в якій творитимуть художниці та художники з різних міст України. Одна з них – пані Самарі. Я рисую от этот вагон, буду розрисовувати. Це буде постграфіті. В стилі постграфіті робота. Олександр Нікітюк – куратор візуальної програми. Ділиться, планують розфарбувати 7 вагонів. В ньому можуть приймати участь глядачі, як місцеві жителі, так і гості фестивалю, гості міста, заходити і брати пензлик, і, ну, з залученням художників, з допомогою художників щось створити своє власне. Фестиваль планують відкрити унікальною виставою «Дорога додому» на трасі Маріуполь-Донецьк поблизу Волновахи. В проєкті будуть задіяні гурт «Даха Браха» та маріупольські актори. Ми будемо відкривати інсталяцію «Древо життя», так як важливо робити гімн життя. Ми повинні жити і в цьому гімні життя бачити наше майбутнє. Будущее не в войне, будущее в жизни. А ось у межах театральної програми в готелі «Континенталь» покажуть цілу низку вистав. Зокрема, україно-швейцарську «The Sense Maker» і на тему творчості життя Лесі Українки та Василя Стуса. Кожен проєкт, який буде показаний, він має певну історію. І історія заключається в тому, що під час карантину ці вистави були створені, міжнародні колаборації відбувалися, формувалися зв'язки. Планується і нічна музична програма на території яхт-клубу. Фестиваль стартує вже цієї п'ятниці і триватиме 3 дні. Вхід на заходи можливий лише за умов дотримання карантинних обмежень. Карина Телепіна, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало». На цьому я з вами прощаюсь. Залишайтеся на нашому каналі. До зустрічі в ефірі.